Мій малюсінький парничок. Зараз йдемо до нього. Хочу показати, що в мене в парничку. І мені б хотілося, щоб він був трошки-трошки більший. Це саморобний парничок. Чоловік зробив мені із вікон, із старих. Ми міняли вікна. От такий він. Ну, я не знаю, може метра три в длину і в ширину метра два. І мені тут зовсім-зовсім не вистачає міста. Я вже висадила огірочки. Вже є завязь на огірочках. Вже їх потрібно підв'язувати. А я не можу тут розвернутися, тому що в мене посаджена красна капуста. В мене посаджена пізня капуста, ряд посіяна. Посіяна рання капуста і середня. Отаким рядочком. Тут стоять в касетах синенькі. Вже їх краєм потрібно висаджувати. А я ще ніяк не осмілюся це все зробити. І погода зараз гарна, похмура погода, не холодно, вітру немає. Краєм висаджувати. Ну, мабуть, сьогодні на вечір буду садити чи помідори, чи синенькі. Ну-ка, вони ще в мене зарано їх садить. Вони ще мають тільки один справжній листочок і другий ще тільки починає розвиватися. Це кавун бедуїн. Кавуни посадила в цьому році, посіяла всі ефки. Не хочу сортові кавуни, всі ефки. Тут у мене диня шаренте. Ще вона така. Це, по-моєму, диня моя якась. Я ж її підписала. І гляньте, вже коріння гарне. Не пам'ятаю, яка диня, треба буде подивитися. Кавун Леді F1 із 10 штук зійшло тільки 3. Також такі вже гарні синенькі. І посіяла в теплиці. Посадила вже в теплиці томати. Вже також все треба підв'язувати, а в мене немає місця. Я не знаю, де ступити ногою. Отак проходжу, щоб ніде нічого не зачепити. Все-таки зачепила. Переступаю цим, поставила дуги, бо як було палюче сонце, криша в мене ж тепер стекляна, і мене дуже було підпалило. В общем, всю розсаду підпалило. Така вона пов'явша була, опущена. Тому я стала накривати, як дуже велике сонце, накриваю отакою сіткою. Від сонця. Вона в мене тут лежить. І я нею накриваю на оці дуги. Оце, що я поставила, дуги накриваю. А стоять дуги, я пригаю туди-сюди. В общем, там ступаю, там не ступаю, щоб нічого не передавити, нічого не зачепити. І вже мені треба оце все висадити, щоб розібратися з огірками і з помідорами, щоб їх попідв'язувати. Оцей вже огірок, вже в нього раз, два, три, чотири вузла. Його вже краєм, він вже проситься краєм на підв'язку. А в мене, я тут не розвернуся. І дуже для мене вона маленька для моєї розсади, для моїх овочів. Дуже малувата. Ну нічого, висадиться все на город. Буде більше міста. Тут помідори посіяла
Свої все я думала, що мені буде мало. Ось куплені помідори. Їх було тут небагато. Значить, це помідор Варвара. Ось він. Стільки далі. Помідор Санька. Це ранній помідорчик Санька. Один з ранніх. І третій помідорчик. Ой, де ж він тут? Який він тут помідорчик? Рожевий гігант. Це високорослий буде помідорчик. Цих небагато. Я так подивилася, вони зійшли, їх небагато. Думаю, мені надо ще досіяти. Знайшла насіння своїх томатів ще 22-го року я їх собирала. І подивіться, вони зійшли щіткою. Посадю спочатку ті, що куплені, а потім уже буду досаджувати своїми. І отут у мене трошки сливок, також мої. Ще в мене тут в теплиці гортензії. Вони були вже вкорінені, я їх пересадила в більші ємності. І також в бутилках гортензії. І тут іще собака в мене одломила ялівець Blue Arrow. І я його тикнула і накрила бутилкою. Отака у мене тепличка. Дуже вона маленька для мене. Ну нічого, яка є. Яка є, і я благодарна чоловікові, що він мені зробив таку, хоч і невеличку, але теплицю вже нам не потрібно ставити на вікна, тягати все з вікна на вікно, поливати на вікнах, убирати грязь. Воно все тут у мене стоїть, усе розвивається і дуже гарно розвивається. Температура зараз у нас така пасмурна погода, сонечка немає. І зараз температура в теплиці 24 градуса. Це на землі, на полу. Ну, вверху температура більша. Тут у мене ще стоїть вверху на полочці перчик посіний, бо перця в мене зовсім мало зійшло. Сіяла багато, зійшло всього 7 насінин. Отак посіяла, не знаю, коли я його висадю в ґрунт, але він сходить. Ну, я трошки йому наробила шкоду. Їх зійшло дуже більше. Прям так десятка, ну десь штук 15 зійшло. І я ставила на поличку і промазала. Коротше, він упав, я зібрала кучу землю, закинула знову в горшок. І оце з цього штук 15 я сталася знову штук 7. З перцем в цьому році мені якось не дуже повезло. Ну нічого. Є сусіди, які поділяться, тому що ми з сусідами живемо дружно, і в кого що є, якщо є лишнє, всі завжди роздають. Отака тепличка в мене. На цьому відео закінчую. Мабуть, зараз піду висаджувати на город. Потрібно, ну, в общем, буду займатися. Навірно, піду хоч щось посадю на городі. Уже можна садити. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба, здоров'я і позитиву.